менший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви... Що це вже другий інцидент? Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. Там. Нормально. Нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Не зовсім. В дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Показуй, що знайшов. Ось. Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій? Він не з зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. То він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном! Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Над усіх прорив! Дві русські бункери!
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Старий, кажи, де зберігаються дані. Дочекаєшся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні, але ж у тебе і каменюка незвичайна. Мля! Ah!
Треба ставити сканер і звалювати звідси. Герман, лишилась остання точка. Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся! Мені немає куди повертатись. Кінчай його і валимо звідси.